У Тернополі планують відреставрувати будівлю колишнього монастиря домініканців 1749 року, яка є частиною архікатедрального собору. Це пам'ятка архітектури національного значення. Про це під час прес-конференції повідомив єпископ-помічник Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви владика Теодор Мартинюк. Хочу сказати, що відновлення потребує абсолютно весь архітектурний комплекс, тому що ані покрівля даху, ані самі дахові конструкції, ані ливнева каналізація, ані мережі абсолютно не надаються до використання, тобто необхідно повністю здійснювати відновлення цієї пам'ятки архітектури. Раніше у будівлі колишнього монастиря домініканців знаходився обласний архів. У 2019 році приміщення передали Тернопільсько-Зборівській архієпархії. Відтоді почали планувати реконструкцію. Розповідає помічник економа Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви отець Петро Порохонько. На даному етапі ми маємо всі документи, як від міністерства, так і дозвільні документи для проведення реставраційних, відновлених робіт даного об'єкту. Декілька років перед тим, коли нам передали монастирське приміщення колишнього монастиря, були затверджені вже фасади Міністерством культури, де буде робіт відбуватися, ми знаємо, реставрація веж собору архікатедри і також центрального купола. І зауваження було міністерство, що все ж таки потрібно, що воно було вже комплексом, і архікатедра, і дане приміщення. Отже, реставрація, і коли запропонували трошки їх піднести до гори, збільшити, щоб воно об'єдналося повністю комплексом і архікатедра, і колишній домініканський монастир, і цей будинок, що воно було приблизно десь на одній висоті. Що планують розмістити у добудованому приміщенні, розповів декан Тернопільського деканату Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви отець Віталій Козак. Частину ми хочемо використовувати цих приміщень під підрозділи архієпархії, зокрема, під духовно-просвітницькі наші організації, комісія в справах мирян, молодіжна комісія. Частково цей проєкт передбачає прийняти ці підрозділи, які би планувалися розширитися. Далі наші різні молодіжні організації, використання під такі соціальні проєкти і взагалі надати доступ і простим містянам. Реставруватимуть будівлю за пожертви вірян та благодійників, розповів Теодор Мартинюк. В 99% це є пожертви вірних, це є залучення різноманітних добродійних організацій. Тобто відновлення такої пам'ятки архітектури вимагає дуже багато праці і вимагає залучення багатьох спеціалістів. Підрядника обрали, спираючись на те, що це тернопільська компанія, яка має ліцензію на роботу з пам'ятками національного значення. Архітектор, який керуватиме роботами, з Тернополя. Це Юрій Вербовецький, розповіли священники. Скільки грошей потрібно на реставрацію будівлі архікатедрального собору та яка вартість проєкту, не повідомили. Крім реставрації будівлі колишнього домініканського монастиря, робитимуть також реконструкцію даху катедри. Закінчити будівництво планують до кінця року, вказано у паспорті об'єкта. Продовження цієї теми чекайте у наших наступних матеріалах. Ми поспілкуємось також із архітектором про хід будівництва, а ще з експертом про те, чи є законною ця реконструкція.